У Запоріжжі близько 12 годин тривала ліквідація наслідків серйозної ДТП на залізничній колії у Заводському районі. Інцидент стався учора близько 6 вечора на вулиці Каліброві. Водій автомобіля «Вольва» перевозив катушки з кабелями, не впорався з керуванням, в'їхав в залізобетонні елементи мосту над залізничними коліями та перекинувся. Одна з катушок впала на рейки та на неї наїхав потяг. На місце пригоди прибули аварійно-рятувальні служби. Лікарі надали водію вантажівки медичну допомогу, проте від госпіталізації чоловік відмовився. В результаті наїзду на ограждаючу железобетонну конструкцію перевернувся грузовий автомобіль, який перевозив катушки з кабелем. Катушки з кабелем і сам грузовий автомобіль в результаті ДТП нанесли повреждення технологічним комунікаціям, перегородили частично движення по мосту, повредили локомотив, железнодорожний електропоїзд, який перевозив грузи.